21-25 серпня. Житомир. Перший міжнародний пісенний фестиваль дітей та молоді з особливими потребами. Я вірю. Для благодійників та меценатів відбудеться розіграш цінних призів від партнерів фестивалю. Я вірю. Ми віримо. Ми віримо. Я вірю в диво. Я вірю в кохання. Я вірю в добро. Ми віримо в нашу спільну зірку. Я вірю.